Такий ще хороший варіант для ЗСУ, що може хтось шукає. Nissan Pathfinder 2008 року, 2.5, повний привід. В принципі, фарбувати вже не потрібно, зелений. Ось така гума тут на ньому. Такий живенький, 2.5 дизель. Салон такий. Може хтось шукає, питають часто. Для хлопців шукають такі автомобілі, звертайтеся. Ну, є тут м'ятинки такі, на це я думаю, нічого страшного. Звертайтесь, можемо оглянути і допомогти доставити його в Україну. 2008 року цей автомобіль. Ще гума більш-менш. Багажник такий місткий.